Литовці готові підставити плече на непростому шляху інтеграції України в ЄС. Іноземна делегація з представників бізнесових та наукових кіл прибула у Херсон, щоб поділитись напрацьованими за роки досвідом, контактами, лайфхаками, запропонувати партнерство. Помощь в тому, що об'ясняти, в чому смисл підготовка вступлення Євросоюз, законодавча база Євросоюзу, стандартна база, нормативна база. Ми не приїхали читати якісь лекції, научні лекції, просто поділитися досвідом, які є регламенти, які є директиви, для чого вони существують, вигідні вони чи не вигідні, що вони дасть. Конференція організована громадською установою «Відкрита Європа» разом з Українським Союзом промисловців і підприємців в рамках проєкту зміцнення співпраці і партнерства з бізнесом для досягнення цілей ООН у сфері сталого розвитку. Президент ОСПП Анатолій Кінах пояснює, чому для нас дуже важливий досвід Литви як держави ЄС і їх системи державно-приватного партнерства. Для нас дуже важливо, що Литва як держава Європейського Союзу, яка має дуже серйозний досвід адаптації литовської економіки, системи законодавства, умов бізнесу, виконання європейських стандартів, щоб ми на основі нашої співпраці, по-перше, вчилися і в тому числі разом реалізовували серйозні стратегічні напрямки нашої співпраці. Експорт у топі українського бізнесу і виробників. Тут балтійські партнери мають вигідні пропозиції по логістиці, можуть допомогти із розумінням стандартів і регламентів ринку, його аналізу, пошуку відповідних контрагентів. Без знань правил поведінки на ринку, без знань технічних регламентів, без знань вимог до продукції, яку треба просувати на терени європейського ринку, неможливо досягти успіху. А по-друге, наша місія – це кооперативні зв'язки, це реальні партнери, які можуть допомогти усвідомити ті правила поведінки, надати ті знання. Наша економіка, на жаль, має вже всі риси сировинної. 70% українського експорту – це сировина аграрного комплексу, гірничо-металургійного і дуже мало продукції з високою доданою вартістю. Це для нас величезна загроза. І маючи на увазі великий промисловий, тому числі потенціал Херсонщини, можливості інфраструктури, морські порти і багато іншого, для нас дуже важливо не допустити подальшої деіндустріалізації як економіки України в цілому, так і економіки Херсонщини. Також учасники конференції обговорили проблеми вододефіциту. Литовські гості ділились багаторічним досвідом своєї країни в області водоочистки та повторного використання води. Такі речі особливо актуальні в засушливих регіонах, до якого належить і Херсонщина. Дефіцит рясної води в мірі увеличується. Є регіони, такі, які взагалі з рясної питєвої води мають проблеми. Поки в Литва на этом ресурсе живем, но имеет большой научный опыт, потенциал работы, решения этих вопросов, как сделать нашу жизнь на очень высоком уровне, экологическом уровне. В этом Литва прошла и была одним из первых проходцев, который у себя уровень этот поднял. Литва співпрацює з Україною на системному рівні, завдяки чому реалізована низка пілотних проєктів. Зараз обидві сторони зосереджені на тому, що цю роботу потрібно продовжувати і посилювати. Віра Підлісна, Вадим Коробов, телеканал Херсон Плюс.